Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як Женя Талер піде на самісіньке дно. Лицемір Діма Монатік, Умка в СБУ та Джері Хейл, Аве Марія. Вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно. Розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, друзі, плітки у нас гарячі, плітки у нас гострі, і поки є світло, а його немає майже вже по 20 годин, і чим далі, тим гірше. Я терміново знімаю цей випуск, щоб мати нагоду все це зняти, змонтувати, і потім викласти і зранку вас бавити, хотів сказати, бавити. Свіжими плітками. Отже, Женя Талер, український блогер, який, на мій погляд, взагалі не має жодної культурної цінності. Я не розумію, про що цей блогер, для кого цей блогер, і яким чином до нього приходять рекламодавці. І от там, де наші котики хвостиками не допрацювали, завжди прийде наша улюблена куліжаночка, гувернантка. Адже гувернантка зверне увагу там, де ми щось пропустили. Отже, я хочу зачитати вижимку з телеграм-каналу «Гувернантка». Женя Талер за останні півроку взяв гроші за рекламу з компаній та прорекламував себе в інстаграмі. Моршинська. Лореаль продовжує працювати в РФ, продається на офіційному сайті, є публікації на сторінках в соцмережах, проводить майстер-класи. Віза. Гарнієр продається в Російській Федерації на офіційному сайті, продовжує роботу, завод в Підмосков'ї. Єва. Заправки ВОК. Наша ряба. Пепсі. Випускається в РФ під брендом Евервес Кола. Шер 17. Ультра Груп. Воркшоп. Аптека Доброго Дня. Самсунг. Поставляють продукцію в РФ шляхом паралельного імпорту та даними Телеком Дейлі. Збільшили бюджет на рекламу та маркетинг в Російській Федерації на 100% у порівнянні з попереднім роком. Зробив один спільний збір, який з тріском провалився, а саме відео довелось видалити через скандал. Не опублікував жодної історії з обстрілами українських міст та закликом допомоги. Не зробив жодного персонального збору. Останній допис про війну був 13 червня 2022 року. Женя, запитуємо ще раз. Ви зрозуміли. І мені навіть немає чого додати, тому що гувернантка підкреслила усі найкращі в лапках риси Талера, показавши його справжнє, наголошую, обличчя. Так ось, Женя Талер, який читає і гувернантку, і наш телеграм-канал, відразу включається і починає нон-стопом постити збори. Там долучився. Женю, ти серйозно? Женю, ти думаєш, що це гра в пісочницю, дитячий садочок? Такі репутаційні ризики не забуваються. Такі моменти просто так не викреслюються і не зникають. І ми завжди підкреслимо усі твої позитивні сторони. Тому я не міг оминути цю тему. Я вважаю дуже важливим підіймати до розголосу подібних персонажів, показувати їх справжнє обличчя. І тому, будь ласочка, перевірте ваші підписки. Адже ви підписані, можливо, на таких людей, як Женя Талер, яким взагалі чхати на Україну, на її майбутнє, на українців. Для них головне ось що. І те, як саме і в якому об'ємі вони зароблятимуть. А усе інше може зачекати. Я думаю, тобі це потрібно. Це лінійка гідроенергетик «Екстрим Спорт» від «Лореаль Париж». Ти можеш робити вигляд, що ні-ні-ні, це не я, і видаляти рекламу «Лореаль», а ми все зберігаємо і все транслюватимемо нашим глядачам. Адже там, де ти вляпався, там наші кошенята попрацюють хвостиком. Що ви думаєте про це все? Давайте спілкуватися в коментарях. А ми, не дивлячись на те, що в Україні немає культури відміни, все пам'ятаємо, все фіксуємо. І ось цей післясмак, він грає величезну роль
залишаючи пляму на імені медійної людини. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також у нас є чудова телеграм-спільнота, долучайтеся, посилання в описі, також в закріплених, все знайдете. Адже саме в телеграм-каналі ви побачите відео виступу Монатіка на українському весіллі. Значить, озеро Комо, Італія, все красиво. Але у мене питання, Діма, який виїздив на благодійні заходи, виступаючи в Америці, в нього там тур Америкою був, благодійні заходи, тобто з допомогою, підтримка ЗСУ, якимось чином після цього всього опиняється в Італії на заробітках, заробляючи десятки тисяч євро за свої корпоративи. Дімо, там був корпоратив, виступав Макс Галкін, до речі, вів він українською мовою весілля. Справа от у чому. Те, що дозволено сьогодні Монатіку, не дозволено нікому. Нікому зі звичайних людей. Навіть далеко не усім зіркам. Тільки тому, що в тебе є потрібні знайомства, теплі рукостискання. І твоя, як же це правильніше сказати, твоя потужна половинка, яка за тебе вирішує абсолютно усе. Адже ти займаєшся виключно творчістю. Усе інше, особливо ось це, ви твоєї половинки. Що б ти не зробив, який не стався би фейл, за тобою зачищать, підчищать. Тому що старі інструменти звикли звертатися, телефонувати і казати: «Так, а тепер давайте насоліть безпалово, тому що він нам незручний». Ось так працює команда Діми Монатіка. Виключно так. Але ви повинні зрозуміти, що ось ця стара школа і старі методи до добра не приводять. І велике запитання, на як довго вистачить вашого ресурсу поведінки ось такої. Тому що часи змінюються, люди не сліпі, люди все бачать. І в мене залишається абсолютно відкритим питання, чому на заробітки можна виїздити Дімі Монатіку і заробляти десятки тисяч доларів, а звичайним людям не можна. Ну не можна, тому що вони звичайні люди. Потім Діма приїздить з озера Комо, значить, заробивши свої десятки тисяч доларів, євро. Він їх не вкрав, безумовно. Він нічого поганого, то в принципі, не зробив. Просто це про соціальну нерівність, про соціальну несправедливість. Тому що виходить в обличчя народу плюємо, потім приїздимо назад в Україну і робимо вигляд, що ми ж такі самі, як ви, ми такий же народ. Ні, Дімо, ти не є частиною народу. Ти живеш зараз на пожитках, зв'язків і зручних контактів, які прикривають твою дупу. Але це не буде безкінечно. І рано чи пізно усі скелети із шафи повилазять. І люди відкриють очі і зрозуміють, що ж насправді себе представляє команда Monatic Corporation. Але до цього з часом обов'язково ще дійдемо. А поки що спостерігаємо, як Дімі Монатіку можна насолоджуватись життям, подорожувати, кайфувати, заробляти. І потім приїздити в Україну, нити і робити вигляд, що я разом з вами. Я такий же, як і ви. Я такий же величезний патріот. Угу. Окей, Дімо, подивимось. І подивимось, хто і як швидко після війни почне виступати в Росії. Це теж цікаве риторичне питання, але його все ж таки залишу до дискусії в нашій спільноті. Що ви думаєте про це все? Наскільки це справедлива історія, несправедлива? Давайте спілкуватись в коментарях. І у мене за кадром розгорілися палкі дискусії, деякі артисти мені написали: ну ти ж розумієш, ну Діми хоча б є можливість заробляти, бо держава не дає можливості, це все претензія до держави. Так, претензія до держави теж є, але претензія до тих артистів, які ось так плюють в обличчя звичайним людям. Це перше. По-друге, так, артистам потрібно десь заробляти, але тоді не робіть вигляд, що ви такі великі патріоти, як ви виїздите на благодійні заходи, тому що насправді, по суті, Діма порушує закон. Ну, виходить так. Виправте мене, будь ласка, юристи, тому що я не фахівець в цьому питанні. Але якщо ти виїздиш по благодійним заходам, ти не можеш їхати просто, тому що там з'явилося 5 днів вільних, і ми потусимо зараз на озері Комо. Серйозно, Дімо, тобі не соромно в очі дивитися своїм же глядачам? Тобі не соромно з цим жити? А ні, тому що ось так закриваєш очі, і здається, що оп, і все мене.
Ні, нічого не мене. Ми усе пам'ятаємо, і не тільки ми. До речі, вілла, на якій святкували весілля, належить то росіянам, і там стільки всього ще попереду цікавого. Я не бачив сенсу звертатися за коментарем до команди Діми. Щоб що? От що вони мені скажуть? Це тільки лише дає їм можливість виграти час і подумати, як обіграти цю ситуацію у свій бік, аби Діма був жертвою. Ну, у нас так артисти звикли. Якщо зашкварився, то треба стати жертвою, щоб тебе всі пожаліли. Ні, це так більше не працює. Друзі, давайте спілкуватися, хочу почути ваші думки. Я вважаю, що цей кейс не про заробіток, а в першу чергу про соціальну справедливість. А ось блогерка Умка була викликана в СБУ через свої висловлювання щодо миру, щодо того, з Росією не потрібно воювати. Коротше, дуже багато було в неї російських наративів в сторіс. Давайте подивимось, що каже Умка. Отримала дуже цікавий дзвінок. Не можу сказати, що я була здивована, але в ступор він мене поставив. Запросили мене завтра на розмову в СБУ. Цікаво послухати, що вони будуть говорити. В принципі, причину я розумію, здогадуюсь. Цікаво, ми живемо. Буду тримати вас в курсі, тому це само собою. Бо ви моя сім'я, ви моя аудиторія, і вже немає чого приховувати, немає там віддавати задню. Як на мене, все більш ніж зрозуміло, питань немає. Сподіваюсь, українські блогери будуть трішки включати мізки перед тим, як свідомо або несвідомо відпрацьовувати російське ІПСО. Хтось безкоштовно по дурості, а хтось за це отримує криваві рублі. Що ви про це все думаєте? Давайте спілкуватись. Ну і на завершення, прем'єра Джері Хейл, Аве Марія. Знаєте, мені сподобалась робота тим, що дуже класні куплети фірмові. Музичне відео, воно виглядає як у справжньої американської зірки. Єдине що, я розумію концепцію альбому, я розумію, чому Аве Марія назвали, але трішечки, ну воно вже якось приїдається. Це знаєте, як кажуть в народі, коняка з одним трюком. Ось тут те ж саме, тут у нас Тереза Марія, тут Аве Марія, а що далі? Свята Катерина, ну це я так образно кажу. Тому хочеться Джері порекомендувати більш експериментувати, не гратися на цих темах Холі, Virgin і тому подібне. Хочеться більш цікавої і неочікуваної метафори, порівнянь. А в цілому молодець. Мені здається, якраз після Євробачення Джері Хейл почала експериментувати зі своєю музикою і йти саме в той бік, який допомагає розкрити артиста з іншого боку. До того ж, ця робота входить в її міні-альбом під назвою «Марія». Молодці, що команда все ж таки експериментує. І найголовніше, команда шукає концепції, робить креатив. Це не просто про там пісня. Є якась певна ідея, яка об'єднує цю історію воєдине. Тож молодці, Джері, не зупиняйся. Яно, цікаво за тобою спостерігати. Бажаю тобі надалі зростання, і все буде окей. Оцініть роботу Яни, Яна, Джері, ну ви в курсі, від 1 до 10. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!